Перший курс, перші творчі змагання Хмельницький торгово-економічний коледж цьогоріч поповнився новими вступниками. Аби здружити молоду студентську сім'ю, навчальний заклад вже традиційно проводить фестиваль талантів. Номінацій декілька, від пісенних номерів до мистецтва ведучих. Студенти нового набору, в цьому році у нас 12 груп, представляють свої таланти. Кожна група має можливість продемонструвати себе в різних номінаціях. У нас є 5 номінацій. Це краща пісня, кращий гумор, кращий танець, краще декламування вірша. Усі першокурсники неабияк старалися, готувалися довго та плідно. За лише місяць навчання у коледжі молодь вже встигла здружитися. Проте репетиції до конкурсу проводили порізно, адже кожен хоче отримати перше місце. Бачу, що є дівчата, які підготувались дуже серйозно, але я вірю, що наша група буде найкраща. Пісні, танці та навіть гуморески – усі номери заслуговують на похвалу, адже цьогорічні вступники показали і авторські номери, і музичні дуети. Несміливо, проте з наснагою та творчою впертістю молодь розпочинає не лише свої перші мистецькі змагання, а й вступає у доросле життя. У цьому їм завжди допомагають викладачі та старші студенти. Вже 19-й раз ми шукаємо таланти серед нових вступників, ті, хто вміє співати, танцювати, для того, щоб вони могли продовжувати свою улюблену справу, для того, щоб ми могли з ними так само попрацювати, допомогти їм стати творчими, гарними дорослими людьми. Конкурс «Таланти серед нас» у коледжі довів, кожна дитина унікальна. Головне – вчасно розкрити здібності та творчі нахили. Адже студентська пора – найкращий час, щоб творити, змагатися та знаходити натхнення. Тетяна Москальчук, Сергій Рябчинський. Новини телеканал «Ексклюзив».